КНУ-Teach Week – інноваційний захід, спрямований на покращення педагогічної майстерності та професійних навиків співробітників університету та науково-педагогічних працівників. Особисто для мене цей досвід став корисним тим, що мені вдалося виступити і в ролі спікера, і в ролі слухача курсу, почути нові знання про організацію курсів, етику спілкування онлайн, що наразі актуально за умов пандемії коронавірус, та здобути нові практичні знання у сфері організації навчальних курсів. На мою думку, цей захід неодмінно стане інноваційною платформою. Як сказав класик, ніщо не зупинить ідею, час якої настав.